Why wait to say? At least I did it my way. Lie way to Всі ми вирішили зосередитися саме на студентах, тому що це ті молоді люди, за якими є майбутнє. Знаєте, це не просто пафосні слова, це просто констатація факту. Це ті люди, які в майбутньому стануть підприємцями, стануть чиновниками. History with cooperation with Startup Depot and the city of Lviv became 5 years ago inside the project Polish Aid, so it's Polska Pomoc Rozwojowa. And first we started with revitalization of Bydgoszcz, and then we decided to move to startup schools and entrepreneurship to help young people to develop their businesses. First of all, I expect this program provide them more information about entrepreneurship, not only theoretical, but as well give a possibility to meet people with business experience. Лекції безпосередньо допомагають знаннями, новою інформацією, і це не якась теорія, це безпосередньо практичні навички, які можна брати і використовувати відразу. Чим допомогла мені школа? Це, по-перше, розставляння на полички тих речей, які я вже знав, і багато нових речей, про які ти не задумуєшся, коли ти думаєш, о, в мене геніальна ідея, а потім вона обростає різними штуками, які потрібно вирішувати. Це дуже круто і це хороший досвід. Загалом однією з проблем, які ми бачили в процесі розробки проєкту, було те, що багато студентів мають ідеї, але вони не знають, що з ними робити. В цій школі ми намагалися запросити досвідчених підприємців для того, щоб вони могли дати їм розуміння, що з ними можна робити, і так само допомогли знайти інструментарій для реалізації цих ідей. Я думаю, нам це вдалося.